Нігоян, Михайло Жизнєвський, Роман Сенник та Юрій Вербицький – перші загиблі учасники Революції Гідності. Їхні рідні, знайомі та просто небайдужі вшанували пам'ять загиблих тієї кривавої зими 2014 року. Люди пройшли жалобною ходою від Майдану до вулиці Грушевського. Саме там 5 років тому від снайперських куль обірвалося життя майданівців. Тему продовжить Олена Стецюк. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Сергій Нігоян, перший з Небесної Сотні. Вірменин з Дніпропетровщини, який любив творчість Тараса Шевченка та Україну. Потрапив на відео, коли чергував на блокпості 3-ї барикади на Майдані. Сьогодні небайдужі збираються на цьому ж місці, аби вшанувати пам'ять перших героїв Небесної Сотні. Сергій Скалуша знав Сергія Нігояна особисто, познайомилися з ним на Майдані. Видно було, що людини очі аж горять. Сили спрямовано хочуть змінити цю владу, і він вірив, буде майбутнє в державі. З портретами перших загиблих, квітами та лампадками їхні родичі та просто небайдужі прямують на вулицю Грушевського. Саме там почалася гаряча фаза Революції Гідності. Після ухвалення диктаторських законів 16 січня мітингувальники попрямували до Верховної Ради, та силовики заблокували шлях. Беркутівці застосували світлошумові гранати, травматичну зброю та водомети. У лютий мороз з боку майданівців у діло пішли шини, аби створити димову завісу. День Соборності 14-го року став кривавим. Рівно 5 років тому ось тут, на Грушевського, близько 6-ї години ранку, від 3 вогнепальних поранень у голову, шию та груди загинув Сергій Нігоян. І вже буквально за 3 години наскрізне поранення у серце отримав Михайло Жизнєвський. Громадянин Білорусі, який іммігрував в Україну у середині 2000-х і тут вже став героєм. З портретом Михайла Жизнєвського йде дружина іншого героя Небесної Сотні Володимира Бойківа. Наталя була знайома з батьками Михайла, яких вже теж нема в живих. В такі дні, а зараз якраз наближається 5-та річниця, вже 5 років пройшло. І, звичайно, хочеться бачити, щоб беркутівці, які вбивали, були покарані, щоб Україна ставала новою, за яку боролися і за яку стояли. Адже Небесна Сотня загинула не за владу, вона загинула за переворот свідомості у людей, у українців. Того ж 22 січня 2014 року у лісі на Київщині знайшли закатованим Юрія Вербицького, 50-річного науковця зі Львова, учасника Революції Гідності. У той самий день на Грушевського був важко поранений Роман Сенник. За 3 дні його життя обірвалося. Його племінниці Олені досі важко говорити про нього. Ця людина була з великої літери, він був дуже хороший. Він ніколи нікому, в допомозі не відмовляв, не відказував. Він міг останнє з себе зняти, віддати, тільки щоб людям зробити добро. Він говорив, що мусить хтось іти, що він мусить іти за мене, за мого сина, за нас, за Україну. Вшанування пам'яті перших загиблих учасників Революції Гідності завершили панахидою. На жаль, не всього досягли, але все-таки ми маємо сьогодні українську державу. Так що жертви, які були тоді понесені, не даремні. Олена Стецюк, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.